хто, як відбирали кандидатів в цю команду, так, до Київради, хто ці люди? Частина цих людей – це мої знайомі, які не давно співпрацюю, хтось, з ким ми співпрацювали раніше, хтось тих, хто дійсно допомагав на протязі довгого часу, тривалого, коли я займався політикою. Також просили допомогти, наприклад, ті люди, які я знаю 15-20 років, є люди, які я знаю 2-3 роки. Саме такі люди тут і є. Ну, це люди, які, з якими можна об'єднатися, які я впевнений, що вони не перебіжуть для іншої партії. Як ми бачимо, боротьба за Київраду буде гаряча, багато партій важковагівків буде, і, зокрема, ну, рейтинги правильні, поточні, соціологічні показують, що вони зараз якби перебувають в топі. Як будете змагатися? Коли я бачу рейтинги, які змінюються в залежності від того, як хтось замовив, я можу сказати, що це мене не бентежить. Я хочу подивитися, все ж таки, коли з'являться більш-менш реальні рейтинги. Добре, в такому разі, що ви хочете, плануєте протиставити партіям важковаговикам у цій боротьбі? Дуже важко щось протиставити з обмеженим фінансуванням, але можу сказати, що ми намагаємось спілкуватися з людьми, ми намагаємось практикувати зустрічі, і через ці зустрічі, а також соціальні мережі, це єдине, що в нас є зараз, ми можемо доносити інформацію про нас. Ну, якщо ви вже згадали фінансування, скажіть, де будете брати кошти на ведення передвиборчої кампанії? Ми фінансуємо себе самі. Запрошуємо всіх, хто завгодно. Якщо ви теж персонально захочете нас профінансувати, ми приймемо завдяки, залюбки, все, що ви нам запропонуєте. Але хочемо сказати, що адгезів ніяких брати не будемо, тільки виконувати те, що прописано в програмі. Більше того, ми намагалися спілкуватися з малим середнім бізнесом, щоб вони публічно нас підтримували. Вони кажуть, що це дуже важко. Ну, якщо, ну, не називаючи, наприклад, там імен, але от по категоріях, хто може там ваші топ-донори зараз? Скажімо? А у нас немає топ-донорів. Ви вже бачите, що дуже обмежена компанія. Угу. Якщо б було інакше, ви б бачили цю рекламу зранку до ночі на телебаченні. Якщо б це було інакше, ви б бачили все зовсім інше. Це дійсно місцева партія, яка хоче змінювати ситуацію. Нас об'єднують виключно одне. Ми хочемо і далі жити в цьому місці. І щоб воно було комфортним, чистим і комфортним. От в коментарі для нашої публікації, коли вас запитували про те, звідки хто фінансує вашу зовнішню рекламу по Києву, ви казали, що це громадська організація, обіцяли... Щепились в Полісі, так. Але ми співпрацюємо з ними, ага. Вони хочуть теж співпрацювати з нами, в них є ініціативи, вони хочуть, щоб ми разом з ними розробляли екологічні ініціативи, які будуть запроваджені в Києві. Ще раз, яка організація, просто можливо... Щит Полісся. Щит Полісся, так? Так. Тобто вони дали гроші на цю зовнішню рекламу? Вони забезпечили нас рекламою. Зрозуміло. Ваша партія балотується до двох місцевих рад, так я розумію? Да. Київської і Луцької. Да. Чому Луцька? Ну тому що теж люди, з якими ми співпрацюємо, які ми розуміємо, що вони не зрадять. І це люди, які йдуть там теж в опозиції і до влади, і до місцевих бонз. Це люди, які хочуть змінювати ситуацію. Це... Може, не структурні, але незалежні, порядні люди. Ну, там, я так розумію, це вотчина партії «За майбутнє», ваша ну, мама таке да, буде. Таке так, ж, а що, в Києві легше? Ну, в Києві, так. Ми воюємо, дивіться, коли нам кажуть, що ми не системні, ми хочемо показати, що дійсно можна міняти ситуацію, але для того потрібні голоси людей. Ще хотів вас запитати, на минулих так, місцевих виборах ви були лідером іншої партії, партії «Рішучі громадяни». Так. Власне, ця партія зараз і існує. Але, ну, як ми побачили по реєстрах, ви взяли фактично іншу партію, так, перетворили і перейменували. Але партія «Рішучі громадян» поки що якби перебуває в сплячому стані. Чому ви не очолили, ну, чому ви йдете під іншим брендом і під іншою, скажімо так, юрособою на ці вибори? Дивіться, все просто. Я проаналізував все, що ми робили, все, що я працював, і я подивився на головну проблему України. Вона таки залишається корупцією. І, на жаль, корупція в екології, вони пов'язані. І я розумію, що треба масштабувати. Треба переходити на новий рівень. Цим ми зараз і займаємося. Ми хочемо на окремих прикладах привести нашу позицію і показати, що ми можемо змінити. Ну, в такому разі, чому ви тоді не взяли як основу свою партію рішучих громадян там і не перейменували просто? Це інша історія. Це ж не окрема кишенькова партія. Це історія з людьми. Люди не хочуть займатися хтось екологією, хтось хоче. Хтось зі мною прийшов, хтось остався, залишився там. Зрозуміло. Я вам дякую за цей коментар.